Насичені кольори квітів, живописні місцеві пейзажі, цікаві жіночі обличчя, яскрава палітра людських силуетів, ковані ексклюзивні лавиці та унікальні статуї, барвиста графіка та гобелен, композиційні вітражі. Все це можна побачити в творчому звіті митців Верховини. Ми відкриваємо звітну виставку по ітогам 2017 року нашого творчого об'єднання «Митець Верховини». Триватиме місяць, я думаю, до Різдвяної ще. Будемо пробувати на Різдво відкрити. Зараз є 40 робіт. І 20 авторів. То є практично всі члени нашого об'єднання і різноплановий жанр. Народне творче об'єднання започаткували ще з півсотні років тому. Наразі воно налічує майже таку саму кількість членів, як і серед яких і художники, і ковалі, і різьбярі. До прикладу, пан Орець понад 15 років тому став членом так званої мистецької родини. Це було кінець 90-х, початок 2000-х років. Тоді після такої традиції було започатковано, щоб стати членом об'єднання, то відповідно треба було виставляти роботи свої. І після того три виставки наші відомі художники, ну, знані в нашому місті, рекомендували. І так порекомендували, і відтоді я фактично є членом цього об'єднання. На виставці художник презентував дві свої роботи – пейзаж, написаний акрилом у парковій зоні Хуста, а також весняний букет квітів, який зобразив олійними фарбами. Це з його останніх робіт. Роботи інших членів творчого об'єднання теж не менш цікаві, теж нові цьогорічні. Ну, в основному то є хустяни з району. Є основні куста хустяни, але є в нас і новгородні, є з Виноградова, з Тячева, з Валяви. Практично можна сказати статус обласний. На відкриття звітного вернісажу завітали колеги по цеху, не менш талановиті митці та любителі прекрасного. Звичайні, але активні учасники арт-заходів. Майже кожен ділився враженнями від побаченого. Робота тоді живе, коли в ній є глядач. То цікаво, що різнопланова виставка. І так, як ми всі різні на лице, так різні по почерку. І дуже цікаво, бо раніше, ну, на попередні роки 20-30 назад, то всі були гори і ліса, і всі були якось одинакові. А тепер воно цікаво. Цікаво мені, я так думаю, цікаво буде і хустянам. На заході озвучили цікаву ідею запровадити у місті над Тисою премію імені відомого живописця, народного художника України Юрія Герца, який і був одним з основоположників митців Верховини. Ініціатором ідеї виступив тутешній фотомитець Василь Деяк.